Кілька десятків волонтерів та хмельничан прийшли до одного з торговельних центрів міста, де відкрилась експозиція рептилій «Крокодилова ферма». Скажіть мені прямо, ви надаєте фотопослуги з тваринами? Ми надаємо фотопослуги з тваринами через те, що ми допомагаємо нашим збройним силам. Волонтерка громадської організації «Врятуй життя» Дар'я Попович розповідає, що факт фотографування відвідувачів з крокодилами вони зафіксували. Сьогодні наші люди перед тим, як ми сюди завітали, прийшли, придбали квитки. Їм провели буквально екскурсію на пару хвилин, і тоді витягнули рептилів, витягнули крокодилів, і всім давали їх тримати на руках. За словами Дар'ї Попович, в оголошеннях про відкриття крокодилової ферми у Хмельницькому анонсувалась можливість сфотографуватись з рептилією. Вчора ми побачили це оголошення у деяких місцевих газетах та місцевих пабліках, де чітко був прописаний текст, що сьогодні буде відкриття і всі бажаючі будуть фотографуватися з тваринами. Але як ми знаємо, згідно з законопроєкту 2351 з вересня місяця 2021 року офіційно, згідно закону, заборонено будь-яка експлуатація тварин для фотопослуг. Голова громадської організації «Досить свавіллю» Дмитро Гуцалюк розповідає, що напередодні відкриття крокодилової ферми у Хмельницькому мав телефонну розмову з організаторами. На другому боці телефону підтвердили інформацію, що вони так надають без всяких проблем фотопослуги з тваринами. У нас, звичайно, була довга розмова, я просив їх це не робити. Вони сказали, що вони подумають. Директорка Центру реабілітації тварин «Дім щасливих рептилій» Світлана Бичковська підтверджує, що мала вчора розмови із хмельницькими зооволонтерами. Ми вчора пообіцяли передивитися думку активістів з приводу фотографування, тобто ми повинні враховувати побажання місцевих жителів, активістів. Но ми передивилися і вирішили, що зараз потрібна допомога ЗСУ. Цей закон забороняє фотографуватися на пляжах, на площах, тобто в таких умовах. Там в законі не написано, що заборона фотографуватися взагалі і заборона брати на руки тварин взагалі. Такого в законі немає. За словами Світлани Бичковської, у них в експозиції представлено 19 крокодилів, 5 змій та черепаху. Дмитро Гуцалюк не розуміє, чому реабілітаційний центр порушує закон, пропонуючи відвідувачам фотографуватись з рептиліями. У мене питання до цього реабілітаційного центру. Яким чином крокодили отримують реабілітацію від небажаного спілкування з людьми? За цілий день це може бути 30, 40, 50 людей. Це різна мікрофлора, як мінімум. Далі це небезпечно. Останній пункт – це просто-напросто заборонено законом. Поліцію визиваємо. Саша, визови поліцію. За словами Дар'ї Попович, якщо відвідувачам крокодилової ферми і надалі пропонуватимуть фотографувати з рептиліями, волонтери щодня приходитимуть туди. Ми добиваємося, щоб цього всього не було в нашому місті. Наше місто – гуманне до ставлення по тварин. Волонтерка Дар'я Попович та організаторка експозиції рептилій Світлана Бичковська викликали поліцію. Було відібрано заяви, було оглянуто місце та проведено профілактичні бесіди з обома учасниками даної події. На місце було викликано слідчо-оперативну групу, яка в ході подальших обставин буде розбиратися в цій справі. Наталя Сідова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.